привіт! І сьогодні вирішила зняти відео на рахунок своїх цілей. Залишилося буквально півтори місяці, навіть менше, до кінця літа. Але я продовжую працювати над своїми цілями. І хочу поділитися декількома цілями разом із вами, які в мене тут записані. Отже, треба три згадати, бо я забула листочок, де цього загубила. От, блін, ну треба ж записувати цілі. От що не ціль? Записувати просто ці цілі. У мене всі цілі різні. Є такі глобальні, а є такі менш глобальні, які я 100% втілю в життя. Отож, перша, найважливіша ціль – це вивчення мов. Зараз я вивчаю англійську та словацькі мови, і мені ці мови дуже-дуже подобаються, але словацьку я вивчаю дуже все активно, все продуктивно, англійську – 50-50. От, і я подивилася свої результати ЗНО з англійської, я зрозуміла, що в мене явно не рівень B2. Я думаю, в мене B1, але все одно мені цього недостатньо, це 500%. Тому я хочу, що можливо, я сподіваюся, що я доб'ю цю ціль і буду мати рівень B2. Я півтора місяці я майже не вчила англійську, буквально тиждень-два почала її тому вчити. Різні часи повторювати вже складніші, тому що я володію ідеально, добре, не ідеально, часами, напевно, половиною більшою, це точно, того, що ці present perfect continuous, past perfect continuous, господи, ну нащо мені цього, там, поки я скажу речення, то не знаю, це вже півроку пройде. Тому хочу ще працювати над лексикою, над граматикою, щоб в мене була класна вимова, тому що, ви знаєте, коли я починаю говорити, я все забуваю. Тому дійти до рівня B2 з англійської, та я планувала дійти до рівня А2 зі словацької. Але по моїх показниках я бачу, я зараз вже на книжці А2 на третій темі, там 10 тем в кожній книжці, я бачу, що я зможу навіть дійти до рівня B1, до B2. Я сумніваю, що я встигну дійти, тому що це вже буде важчий рівень дійсно. От, але до B1, думаю, зовсім реально дійти. Тому вивчення мов – це дуже круто. І моя вам порада, якщо ви рівень А1, А2, просто вчіть самі все того, що я А1, я все сама вчила. І, типу, мені мови, гуманітарні науки мені дуже легко даються насправді. Але це після року навчання, тому що коли я починала вчити англійську, я не могла вчити по 10 слів, наприклад, в день. Я не могла методом асоціації користуватися, я взагалі нічого не знала, от реально. Англійська мова і інші мови – це щось просто офігенне, це супер. Тому моя вам порада – вчіть мови і будьте, я не знаю, як це правильно сказати, мультинаціональними. Напевно, це правильно, мультимовними. Ні, це неправильно. Третя ціль – це кондитерка, яку, я думаю, завалю. Тому що відбуваються певні події в моєму житті, і, як на мене, то приготувати 20 різних десертів за цей період, що залишився, в мене не вийде, тому що я приготувала лише 5. От. А 20, мені здається, я не встигну приготувати. Тому це ще залишається під питанням. Але коли я почала більше готувати, я розумію, що це дуже-дуже-дуже важко готувати, коли ти готуєш один бісквіт. І кондитер, наприклад, який готує там 5 тортів на день. Ну, почали тему, розкажу. Значить, почнемо. Кондитер, який готує там 5 бісквітів, він лишає їх потім на ніч, потім вже робить крема, начинки і так далі. І робить 5 тортів приблизно за 2 дні, якщо він ввечері спече бісквіт. От, а я роблю один торт, тому що в мене ніхто не встигає з'їдати 5 тортів. От, і це досить важко. Але я сподіваюся, що потім, коли в мене буде час, тому що в мене є час, але в мене немає нормальної духовки, я вам так скажу. О, духовка тут грає дуже важливу роль. Якщо у вас газова духовка, дуже швидко дійдете в кондитерці до рівня сіва. Зараз не про це. Зараз в мене була така ціль, 20 десертів. Можливо, я їх встигну, можливо, ні. Але хоча б частину, я сподіваюся, що встигну виконати. Далі такі цілі, які я, можливо, навіть поєднаю, це буде четверта та п'ята ціль, це спорт та правильне харчування. Поки що в мене не дуже правильно виходить це робити, в принципі, тому що інколи в мене є настрій, коли я пишу собі різні програми, коли я харчуюся там по годинах, все дуже класно, правильне харчування і так далі. А потім, коли хтось купляє снікерси, різні батончики і все таке. Мій рай. Я хочу сказати, коли я правильно харчуюся, я набагато краще себе почуваю, тому що коли я їла Макдональдс, мені було настільки погано, що це просто капець. Тому
правильне харчування – це сила. І я буду більш правильно харчуватися, не їсти ці снікерси, різні батончики, нутелли і так далі. Наступна також вагома ціль – це прочитати 10 книг. Я прочитала вже 5 книг, і це дуже класно, тому що я сподіваюся, і я думаю, що я виконую цю ціль, тому що це я обожнюю читати, і це дуже круто. І в мене був певний список книг, але я думаю, що я його зміню, тому що я перечитала ще 2 книги, одну «Rework», і, чесно, я коли читала цю книгу, мене чомусь вона нервувала, я не знаю чому, не сподобалась вона мені. І також «Не примушуй себе», теж дуже класна книга, другий раз також перечитувала. Ви бачите цю білу футболку, знаєте, в мене їх сотні. От, наступна ціль – це зібрати базовий гардероб. Я вже зібрала певну частину гардеробу, і я вам раджу, якщо ви любите класні речі, і ви не любите ходити по магазинах, шукати там, міряти 100-500 речей, то просто зайдіть в інтернет-магазини і реально шомтеся. Я так замовила дуже багато речей, дуже багато футболок, толстовок, штанів і так далі, і мені все підійшло. По ліцу все к ліцу, як каже моя бабця. Інтернет-технології – це просто все, і я реально замовляю все в інтернеті, книжки. Це одяг. І речі, скоро вийде відео, де я показувала свій базовий такий невеличкий гардероб, який я склала. Я сподіваюся, що він сподобається. Наступна ціль – це регулярно вести щоденник успіху та подяки. Та це може дуже перфекціоністично звучить, але та я його завела. І я кожні приблизно 2-3 дні пишу те, що зі мною сталося, подяку, що я зробила. Наприклад, мій успіх, я там вивчила 25 слів словацької, 30 слів з англійської і так далі. І це реально дуже-дуже круто, це мене дуже мотивує. Тому якщо ви не завели ще такий щоденник, обов'язково його заведіть. І щоденник з вашими невдачами ніколи не заводьте. Так, щоденник успіху – це класно. Наступна ціль – це розвивати мої аккаунти в Інстаграмі. Це моя основна сторінка та моя сторінка Bakery Cakery з моїми десертами. І остання ціль, вона не є такою дуже науковою, дуже такою класною, але це ціль піднятися на Говерну. Я не знаю, її відкладала, напевно, 2 роки, тому що я ще 2 роки тому хотіла піднятися на Говерну, але я така весь час відкладу, напевно, наступний рік 100%, я піднімлюся, але потім така, все кінець літа, я не піднялася, лишаємо наступний рік. І так кожного разу. Тому я думаю, цього року я зможу піднятися на Говерну. Отож, я сподіваюся, вам сподобалось це відео з моїми цілями. With my goals. От, тому я бажаю всім успіху, всім натхнення, щоб всі досягали своїх цілей і щоб у вас все було класно. Па-па!